Підбуваємо інформаційні підсумки середи. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Засідання виконкому. Важливі рішення. Нова розв'язка, ремонт дороги. Протестують. Високі тарифи. Сторічний ювілей. Вітали старожилку. Свято главусіки. Святкування та прикмети. Чергова доба на Сході знову була неспокійною. Бойовики 19 разів порушили режим припинення вогню. 6 осіб постраждали. Про це йдеться у звіті штабу ООС. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених Мінськими угодами калібрів озброєння. Окрім того, з гранатометів, різних систем та стрілецької зброї. Президент Володимир Зеленський підписав законопроект про зняття недоторканності із народних депутатів. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Закон прибрав з 80-ї статті Конституції два абзаци про те, що депутатам гарантується недоторканність і без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Законопроект номер 7203 був внесений ще під час роботи 8-го скликання Верховної Ради. У Мукачеві люди вийшли на мітинг проти подорожчання води. Нещодавно ОМКП «Водоканал» повідомили про заплановане підвищення тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення. Мукачевці цією новиною обурені, адже, за їх словами, вартість і якість води та послуг водоканалу не відповідають заявленій ціні, а здорожчання не призведе до покращення чи оновлення системи водопостачання. Нещодавно ММКП «Водоканал» анонсував збільшення вартості послуг на водопостачання і водовідведення. Такою новиною містяни відверто обурилися і вже сьогодні, 11 вересня, вийшли на мітинг біля стін Мукачівської міської ради, де організували збір підписів проти здорожчання. Знову підняття цін. Нічого вони не знають, міськвиконком. І в той же час у мене питання до влади. Все, що виконує ММКП «Водоканал», чи всі кошти, які переховуються за лічильники, за другі роботи, які там робляться, чи вони всі йдуть у бюджет міста? Оце питання до них, а також до прокуратури. Містяни кажуть, вартість і якість води та послуг водоканалу не відповідають заявленій ціні, а здорожчання не призведе до покращення чи оновлення системи водопостачання. Виникає питання, що влада, як вона ставиться до своїх мешканців, особливо людей, у котрих малі доходи, пенсіонерів, малоімущих, що яким чином викручує руки, піднімає ці тарифи, хоча у городі замість того, щоб зайнятися ремонтом водомереж, водопровідних мереж, замість того, щоб вкладати кошти в інфраструктуру міста, вони гроші витрачають. А місто має всього-навсього 1 мільярд 200 мільйонів гривень річний бюджет. Тобто гроші великі, а господаря цим грошам нема. Люди кажуть, попереднє здорожчання послуг Мукачівського водоканалу відбулося у травні 2018 року. Тоді ціна зросла на 10 гривень. Однак якість послуг не змінилася, як і не зменшились втрати води. Тим більше, що і її якість не стала кращою. Це і тоді беспокоїло наших людей. Чому? Тому що ніяких обґрунтувань щодо підняття, ніяких економічних розрахунків не було доведено до простих містян. І містяни постфактум отримали те, що влада задумала собі зробити. Маючи немалі кошти, це понад 70 мільйонів, водоканал, керівництво водоканалу при необхідності мали можливість на протязі року максимум використати ці кошти для провадження ефективних методів роботи, заміну того чи іншого обладнання, модернізація водопостачання, і, в принципі, це дало б можливість зекономити немалі кошти. Слід зауважити, що підняти ціну мають намір більше як на 7 гривень. Було 19 гривень 66 копійок, пропонують підвищити до 26 гривень 72 копійок. В Мукачеві облаштують нову кільцеву розв'язку. Її зведуть в ході поточного середнього ремонту вулиці Бергівська об'їзна. Про це повідомляє Мукачівська міська рада. Для зручності водіїв її облаштують на перехресті вулиць Шенборна з рівні автомобілістів. Нагадаємо, що цьогоріч урядом було виділено фінансування ремонту частини дороги Мукачево-Берегово від поста до її до виїзду із села Павшино. Замовник робіт – служба автомобільних доріг в Закарпатській області, адже вулиця є дорогою державного значення. Місто теж долучається до фінансування робіт, планує тут замінити всі каналізаційні мережі, для чого спрямує понад 2,5 мільйони гривень. Зовсім нещодавно водії скаржилися на відсутність проєкту організації ремонту кільцевої розв'язки у районі Паланок.
Дуже помало роблять. Медленно. Медленно. Там, де треба, там не роблять, а де не треба, там роблять. Зараз, кажуть, працюють більш злагоджено, роботи виконують швидше. Якщо так і надалі продовжуватиметься, кажуть люди, то невдовзі ремонт завершиться. Все злагоджено, все нормально, без всяких происшествий, як кажуть. Ні, скоро роблять. Вже забетонували. Думаю, що і асфальт скоро буде. Відсутність світлофорів, розповідають кермувальники, їх не дуже лякає. Головне, що скоро буде новий автошлях і розв'язка. Заради цього, кажуть, можна і потерпіти. А роботу регулювальників наразі виконують самі ж робітники. Це хорошо, що роблять. Дуже хорошо. Ми знаємо їхати без світлофора, але буде світлофор. Тут і заторів немає. Хорошо, ну, хай роблять. Ми радіємося, що дороги наражують. Та вочевидь, така злагодженість і організованість явища не постійні. В певні години дня картина тут зовсім інша. Дехто з водіїв нарікає, що аби не стояти в заторах, змушені об'їжджати. Організація? Так. Погано, як її можуть оцінювати. Вже її роблять пробки, затори, виїхати на ужгород не можеш. Один виїзд з міста. Ну, поклали би якогось нормального регулювальника, щоб можна було виїхати, проїхати. На берегу проїхати – взагалі проблема. Приблизно о 4-й годині дня, на момент приїзду нашої знімальної групи, ремонтні роботи тут були у розпалі. Як в подальшому будуть розвиватися події, інформуватимемо вас і надалі. Деталь до військового літака вилучили в пункті пропуску Тиса. За повідомленням прес-служби Чопського прикордонного загону, під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», що прямував в Україну, прикордонники помітили у вантажному відсіку незвичну деталь. На запитання правоохоронців, що переміщує водій, 32-річний закарпатець відповів, що везе запчастину до електродвигуна. Однак зовнішній вигляд деталі насторожив прикордонників, тому про виявлене вони повідомили співробітникам Служби безпеки України. Також у якості експерта до пункту пропуску запросили авіаційного інженера. Ужгородські правоохоронці розпочали розслідування за фактом злочину, що трапився в обласному центрі Закарпаття – наруги над пам'ятником загиблим захисникам України. 9 вересня до поліції заявою про злочин звернувся 48-річний ужгородець. Чоловік повідомив, що невідомі особи у період часу з 7 по 9 вересня здійснили наругу над монументом загиблим у зоні бойових дій. Встановлено, що мова йде про меморіал загиблим учасникам бойових дій на сході України, який розміщений в Ужгороді на площі імені Віталія Постолаки. Саме цей монумент невідомі особи облили речовиною, схожою на зеленку. Як повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області, з місця події вилучили речові докази, встановлюються особи, причетні до злочину. На Закарпаття завітала делегація з Китаю на чолі з надзвичайним та повноважним послом КНР. Із закарпатськими чиновниками говорили про співпрацю, зокрема економічну. Також китайських підприємців запросили долучитись до реалізації актуальних для краю проєктів, таких як будівництво аеропорту, сміттєпереробних заводів, доріг, спортивних споруд, туристичних об'єктів. Більше інформації у наступному сюжеті. 11 вересня стартували Дні Китаю у Закарпатті. З діловим візитом у рамках відкриття заходів в Ужгород прибула китайська делегація, очільник якої – надзвичайний і повноважний посол КНР в Україні Ду Вей – вперше відвідав наш край. За 3 роки моєї служби в Україні губернатори неодноразово запрошували мене відвідати край. Проте через щільний графік роботи приїхати не вдавалось. І ось нарешті візит відбувся. Закарпаття – високогірний регіон, який відомий в Китаї як туристичний курорт. У Камінному залі облдержадміністрації учасники делегації та представники Закарпатської ОДА обговорили вектори співпраці. ВО голови облдержадміністрації Іван Дуран запросив долучитися до реалізації актуальних для краю інфраструктурних проєктів. Зокрема, мова йшла про будівництво аеропорту та доріг. Зі відсутствием денег в Україні в Закарпатті он как бы не розвивається, тому що будівництво 1 км в таких тяжких условиях, як сказали, горних, як Закарпаття, це дуже как бы, непросте діло для слабої економіки України, яка тим більше зараз знаходиться в стані війни з Росією. Крім того, підняли тему необхідності будівництва в Закарпатті сміттєпереробних заводів, спортивних та туристичних об'єктів. Також озвучили китайській делегації пропозицію відкрити китайський дім у Закарпатті та залучати передові технології. Слідуючий етап сподівається, я думаю, що можемо би розглядати з точки зору обмін між студентами, обмін в плані
сотрудничество образовательно, потому что и Украина, и Закарпатье сильные в некоторых отраслях, например, медицина, другие отрасли. Китай очень сильный в IT-технологии. Нам бы было это интересно, если бы вы рассмотрели конкретно все эти предложения. Пан Дувай запевнив, що всі пропозиції щодо співпраці розглянуть найближчим часом. Для Закарпаття підтримка Китаю важлива, адже це дасть поштовх до соціально-економічного розвитку регіону. Нагадаємо, наразі в області з майже 600 підприємств з іноземними інвестиціями два китайського походження. Загалом інвестовано китайцями в економіку краю 0,1 мільйона доларів США. Два десятки питань розглянули члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Серед іншого – стан виконання програм різних сфер соціально-економічного життя міста, визнання переможців конкурсу з перевезення пасажирів, режим роботи у нічний час одного з підприємств на вулиці Другетів. Додатково розглянули питання про муніципальну варту та її повноваження. Про виконання програм різних сфер соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя цього року відзвітувались представники підрозділів Ужгородської міської ради на черговому засіданні виконавчого комітету. На програму «Молодь міста Ужгорода» було використано усього профінансовано 79 500 гривень. Програма виконана на 79%. Програма відзначення в місті Ужгород державних та місцевих свят, історичних подій, знаменних та пам'ятних дат. Дана програма виконана на 77%. Згідно програми проведено 47 заходів. Розвиток туризму та формування позитивного інвестиційного іміджу міста Ужгород, програма енергозбереження та енергоефективності, програма з розробки плану реалізації стратегії та програма підтримки та партнерства між Ужгородською міською радою та суб'єктами малого і середнього бізнесу. З чотирьох програм дві програми виконувалися, по двом не було фінансування. Майже 91,5 тисячі гривень вже освоєно за півроку в рамках програми розвитку транскордонного співробітництва. В 385 тисяч гривень обійшлась місту розробка генплану. На детальні плани коштів не виділяли. По обдарованій молоді ми використали за перше півріччя 157 тисяч 800 гривень, а інша програма не фінансується. Звернення підприємця з вулиці Другетів про дозвіл роботи в нічний час відхилили у зв'язку з виконанням умов «не підключився до системи відеонагляду». Також відхилили кілька прохань на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою міста, зокрема на вулиці Феденця. Дискусійні питання були стосовно надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це підведення до комунікації, це електропостачання, водопостачання до новобудованих об'єктів або до об'єктів, на яких проводиться реконструкція. Я вніс пропозицію, щоб було якісне відновлення після порушення цілісності об'єктів благоустрою, щоб до проведення цих робіт була 100% предоплата коштів на відновлення цих робіт. Крім того, позитивні рішення стосувались демонтажу чотирьох обмежувачів руху на вулиці Можайського. Два питання з майже 20 порядку денного про пасажирське перевезення громадським транспортом перенесли на наступне засідання. Верховна Рада ухвалила закон про штрафи за перевантажені фури. Зокрема, законопроект пропонує дозволити автофіксації порушень, пов'язаних з перевищенням вагових або габаритних обмежень та нарахування штрафів за такі порушення. Документ передбачає, що за перевищення встановлених законодавством габаритно-вагових норм від 5 до 10% при перевезенні вантажу без відповідного дозволу накладається штраф у розмірі 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Від 10 до 20% штраф у розмірі 1000 неоподаткованих мінімумів, понад 20% у розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. КПП «Лужанка» не працюватиме цілий день через поломку на лінії електропередач. За попередніми даними, на одній з ліній електропередач Бергівського району стала серйозна поломка. Вирішенням проблеми вже займаються, але попередньо світла не буде до 20-ї години. Резервне живлення підключити не вдалося. Саме через цю поломку повністю не працюватиме і пункт пропуску «Лужанка». Подорожувальники просять врахувати цю ситуацію та планувати поїздку заздалегідь, уникаючи цього КПП. Через 100 пачок цигарок українець позбувся автівки. На КПП «Лужанка» прикордонники спільно з митниками виявили чергову спробу незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів. Під час перевірки легкового автомобіля марки «Хонда», який прибув у пункт пропуску під керуванням 55-річного громадянина Угорщини, в передній панелі приладів виявили сховок з пачками цигарок. Сума оцінки конфіскованого майна склала 151 тисячу гривень. Про це повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону.
В Ужгороді легковик зіткнувся з маршруткою. Фото з місця ДТП оприлюднили користувачі мережі Facebook. Як уточнили патрульні поліції, Закарпатської області автоаварія сталася на вулиці Університетській. Попередньо відомо, що водій «Шкоди», не впоравшись з керуванням, зіткнувся з маршрутним автобусом. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, однак обидві автівки зазнали механічних ушкоджень. На водія «Шкоди» патрульні склали адмінпротокол. Остаточне рішення щодо винуватця ДТП прийматиме суд. На Закарпатті прикордонники спільно з правоохоронцями зупинили нелегалів. Про це повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Так, на стаціонарному посту Нижні Ворота виявили та затримали двох осіб без документів. У ході первинного опитування затримані повідомили, що є громадянами В'єтнаму. Наразі для з'ясування усіх обставин правопорушення та мети незаконного перебування на території України іноземців передали співробітникам міграційної служби. На Рахівщині судитимуть чоловіка за спробу винести бюлетень з дільниці. За повідомленням прес-служби прокуратури, Закарпаття досудове розслідування встановило, що 61-річний підозрюваний у встановленому законом порядку отримав виборчі бюлетені для голосування на позачергових виборах. У кабінці для голосування він умисно сховав отримання бюлетеню у власний пакет, а для вкидання в урну підготував аркуші паперу, намагаючись таким чином інсценувати власне голосування. Викрили його члени ДВК при спробі вкинути папір до урни. Відповідно до санкцій статті за скоєний злочин передбачене покарання у вигляді штрафу від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років або ж обмеження волі на строк до 3 років. Співробітники Хуського відділку поліції встановили особу чоловіка, який у центрі Хуста пошкодив камінням автомобіль та вітрину продуктового АБЦ. Слідчо-оперативна група, яка прибула за викликом, встановила, що перебуваючи у стані сп'яніння, чоловік спочатку камінням пошкодив автомобіль марки BMW, а потім вікно в магазині. Особу хулігана у поліції встановили. Ним виявився 25-річний, раніше вже судимий місцевий мешканець. За фактом хуліганських дій розпочато слідство. В Ужгороді до понеділка перекриють рух на площі Петафі. З 18-ї години середи 11 вересня до 12-ї години понеділка 16 вересня буде перекрито автомобільний рух на площі Шандора Петафі в Ужгороді від вулиці Олександра Матерка до вулиці Льва Толстого у зв'язку з проведенням святкових заходів до Дня міста. Прохання до водіїв врахувати схему об'їзду, а всіх ужгородців та гостей міста з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Відсвяткувала. На Закарпатті стало більше ще на одну сторічну ювілярку. Днями свій день народження відзначила Олена Зарева з Пузняківців. Зі святом іменинницю вітали рідні, долучився до привітання народний депутат України Василь Петьовка. Олена Дмитрівна відзначає знаменну дату. Їй виповнилося 100 років. Ювілярка про життя розповідає з усмішкою. Каже, працювала, скільки себе пам'ятає. На її плечах, окрім виховання дітей, було все господарство, городина, худоба. А у вільний від роботи час, хоч його і було обмаль, вишивала. Я любила все, всім все займати. Що в господарстві було? Яке господарстві було? Мого тата і моя мама. Була всяка худоба, всяка була худоба. Я її любила, я ходила, любила і то любила. В скрутні часи, коли не вистачало грошей, батьківщину не покидала. Завжди вміла заробити в Україні. Як це минуло гроші, можу в лісі знайти гроші. У нас так, у лісі можу знайти гроші. Гриба, малини, такої, на таких грошах я жила. Довгожительці хоч і цілих 100 років, та вона живе сама. Ніяк не умовити Олену Дмитрівну залишити рідне обійстя, каже сім'я. Але тим не менш і досі веде активний спосіб життя, порається на кухні і по господарству. Десь років 5 і ще тут поросята, тут ще курей маса бігала. І сьогодні мама ще кури, сьогодні мама ще заставляє всіх, от треба покосити, треба піти посадити. Вона ще бере тяпку, мотику бере і йде до тих людей, хто вже там допомагає. Чи те саме, і вона ще може сказати, що ви не все добре робите. Вона веде активний спосіб життя, вона приготує їсти собі, вона вийде погуляє, вона тут недалеко брат, син живе, вона піде до сина ще. У ювілярки є 3 сини, 8 онуків, 14 правнуків і навіть 4 праправнуки. Свій життєвий досвід передала дітям. Мама мудра людина, крім усього. Вона мудра людина. Вона кожного з нас разом із нами і кожного з нас
наставляла, ну як. Її завжди було нам одне, один наказ. Діти, ростете, в школу ходите, вчіться, ростете і дивіться між людей. Нікого не обіжайте, від людей беріть краще і робіть і завжди, аби ви були людьми. Свекрухою, каже невістка ювілярки пані Катерина, дуже пощастило. Вона завжди виправдовувала мене. От ніколи не дала правду своєму сину. А завжди, значить, вона підтримувала мене в будь-якій ситуації. Ну а щодо секрету довголіття, то рідні кажуть, що це здоровий спосіб життя, працьовитість і щире добре серце. Завжди дуже добре готувала на всі свята, на Різдво, на Великдень. І коли на Великдень готувала, то ми вже молоді приходимо, ми уставші. А вона стільки наготує, десятки блюд, десятки тіст, і каже, я трошки устала. Оце говорить про її доброту, про її людяність, про її любов до дітей. Ми її всі дуже любимо і поважаємо. Традиційно до привітань ювілярки долучився народний депутат Василь Петьовка. Від його імені бабусі вручили цінні подарунки. Шановна Олена Дмитрівна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Вітаємо вас з вашим ювілеєм. Здоров'я вам, щастя, миру, добра, благополуччя в вашій хаті, любові від ваших рідних, від близьких. Дякую. От маєте тут ці квіти, тут подяка вам від Василя Васильовича, вітання з ювілеєм вашим. Християни Закарпаття відзначають одне з найбільших річних свят – усікнування чесної голови Івана Хрестителя, прозваного Предтечею. В пам'ять про святого в церкві встановили строгий піст, як вираз скорботи про насильницьку смерть великого пророка. Більше дивіться у сюжеті. Кожен рік усікнування голови Іоанна Предтечі відзначається 11 вересня. Цього дня християни Закарпаття дотримуються суворого посту і обов'язково навідуються на божественну літургію. Це пісний день сьогодні, і ще при тому такий, як не праздник, а просто почитання пророка Ілії. Так що Іоанна Хрестителя, так що треба благочестиво провести свій час сьогодні, молитви. В Євангелії від Марка детально розповідається про страшну мученицьку смерть Івана Предтечі, попередника Ісуса Христа. Цар Ірод, тодішній правитель Галілеї, одружився з дружиною свого брата Пилипа. Іван Предтеча відверто говорив йому, що він здійснив ганебний вчинок. Ці докори не дуже подобалися Іроду, а тим більше Іродіаді, колишній дружині Пилипа, яка хотіла вбити Іоанна. Ірод не відмовив Соломії, і чесну голову Івана Хрестителя було подано їй на блюді. Так мученицькою смертю загинув сподвижник Христа. Вчинок Іродіади по сьогодні у християнській традиції вважається прикладом прихованої злоби, яка може наробити великої біди. Дочка Іродіади Соломія, вона увійшла до царя туди на піршество і танцювала перед ним. І то царю Іроду так сподобалося, що він сказав, що просив мене, що хочеш, я тобі дам все за цей танець. Вона побігла до матері, мати її навчила, щоб вона попросила на голову Івана Хрестителя. В народі побутує думка, що на усікновення голови Івана Хрестителя не можна їсти круглі фрукти, овочі, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі, а також кавуни, помідори, які символізують кров святого. Не можна їсти й будь-що на блюді. На ньому лежала голова Івана Предтечі. У цей день не варять борщ, люди не беруть у руки нічого гострого. Як моя мамка казала, чеснок не можна їсти, цибульку не можна їсти. Закрумплі, правда, нічого не казала, закрумплі. Чеснок, то пам'ятаю, напоминала. Чеснок, чому особа чеснок, вона мені так казала, і до сьогоднішнього дня не можу вам сказати. Проте священники запевняють, жодних забобон їсти круглі овочі та фрукти чи використовувати ніж у цей день немає. Сьогодні смутне, якби таке свято, ми вспоминаємо смерть Івана Предтечі, але ми чому учимося, тому що він стояв за правду до кінця і не боявся виступити не перед царями, тобто обличити їх, що він повинен у якомусь тому чи іншому гріхові. І в зв'язку з цим, що цей праздник він не такий торжественний, а смутний, сьогодні строжайший піст. Сьогодні не дозволяється не вкушати ні м'яса, ні риби,
тільки олія дозволяється по уставу. Суєверій чи якихось таких традицій, да, що не можна там різати кругле, нічого там, ножа не брати в руки, ну це все забобони. Тобто немає ніякого відношення до цього праздника. У свою чергу священнослужителі додають, сьогодні не слід веселитися, а влаштовувати святкування та застілля. Краще згадати та помолитися за усіх, хто постраждав за правду, як Іван Хреститель. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Блакитна лагуна, принада Закарпаття, археологічні дослідження, скарби землі. Такими подіями запам'ятався цей день журналістам нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимося на цьому ж каналі.